Соціальна підтримка мешканців міста на першому місці. В квітні майже 3 тисячі криворіжців отримують з бюджету Кривого Рогу грошову допомогу на 14,4 мільйона гривень. Зазначені кошти заклали в головному кошторисі у відповідності до поданих підрахунків. 27 проєктів рішень, всі рішення соціального спрямування, по 22 з них – це питання, які стосуються надання матеріальної допомоги мешканців міста. За підготовленими проєктами рішень допомогу з міського бюджету отримують майже 3 тисячі криворіжців, загальна сума виплат складатиме 14,4 мільйонів гривень. Це допомога і в зв'язку з крутним матеріальним становищем, це допомога сім'ям, родинам загиблих і на встановлення на могильних споруд. Крім того, внесли зміни до програми соціальної підтримки населення на загальну суму в 12,8 мільйона гривень. В квітні матеріальну допомогу отримає 221 дитина з інвалідністю по 10 тисяч гривень, 20 інсулінозалежних дітей по 11 338 гривень, 35 дітей з інвалідністю, що потребують підгузків, по 20 тисяч гривень, 324 особи з інвалідністю з дитинства по 3 тисячі гривень. Підтримки сил оборони, це стосовно ремонту укриттів, це стосовно нашої соціальної сфери, це стосовно нашої критичної інфраструктури. Кошти виділяються за рахунок перевиконання доходної частини бюджету, за рахунок вільного залишку, а також за рахунок того, що вже головні розпорядники провели процедури закупівель, є вже економія до кінця року. Крім того, в планах муніципалітету вдосконалити системи оповіщення населення на випадок виникнення ризику ворожих атак та прильотів. Мешканці різних куточків Кривого Рогу надсилають до міськвиконкому свої пропозиції та побажання. Ми бачимо, як її треба змінити, покращити, якість повинна бути зовсім іншою, бо досі йдуть скарги, там дуже гучно, там нечутно, там ми хотіли б текстовому оповіщенні людей щось їм розказати, а воно через сирену не все можна розказати. В цілому на соціальні програми підтримки криворіжців в 2024 році спрямують 570 мільйонів гривень. Від початку Великої війни 24 лютого 2022 року жодну з виплат за міською програмою соціальної підтримки не скоротили і не скасували. Протягом майже години присутні на засіданні Криворізького міськвиконкому розглянули та затвердили 62 питання, що безпосередньо стосуються життя мешканців Криворізької громади. Вже далі за них, за ці питання, мають проголосувати представники депутатського корпусу Криворізької міської ради на квітневому засіданні. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.